Шойхен бам ромим, ама це мнуха не хона, алкан фей гашхіна. Бемалот гдойшим дарим, кезора ракія мазгірім. Етні шмот ахейну, шенір цеху кан бегей, харіга бабіяр. Веткола нешамот, шешет мільйонеї вагаєвуді, халале ашоби ропа. Шенергу вийшені шхету, шені срепу, шені спу, алки душа ше. Бідей хамерак схима, германіма, нацим, озреми, макшмам. І шарамім. Лахен баларахамім, ястірем бесе, серк на павло ламім. Вийцрор, біцрор, ахаїм, свішпотем. Адіної гу, нахалатам, беганейден гімнухатам. Виянухаль мішка вам без шалом, виной мароми. Слухай нам, Володимир Зеленський. Переживаємо цю моторошну і трагічну сторінку спільного минулого українського та єврейського народу. Айом, анахну нізкоїм бо історія цува шельшней амейну Україна ве шелам Ісраїлі. 78 років тому німецькі окупаційні війська почали масові розстріли в урочищі Бабин-Яр. Лифней 78 шанім нацим відхілю лірцоах анашим бе Бабин-Яр. Ці жахливі події можна описати трьома неможливо. Зібільте вшар лепер етаріоїм аеле. Перше, неможливо зрозуміти. І вшар леабіне це. Неможливо зрозуміти нелюдське прагнення винищувати людей за етнічною, національною чи політичною ознаками, незалежно від статі та віку. Сьогодні з відчуттям великої поваги ми низько вклоняємось і бережемо пам'ять про праведників народів світу. Це сміливі люди, які не стояли осторонь і, ризикуючи власним життям, рятували євреїв. Сьогодні тут, у Бабиному Яру, ми закликаємо міжнародне співтовариство об'єднати зусилля, щоб не допустити будь-яких проявів антисемітизму та нетерпимості на расовому чи національному ґрунті. ראש ממשלת ישראל, אני חולק כבוד לזכרם. В якості прем'єр-міністра Ізраїлю я хочу вшанувати пам'ять тих. Убад вивад, אני אומר, בקול ברור, דווקא במקום הזה. Саме тих, хто загинув на цьому місці. Ховатену атмідит. Нашов мул ідеологот рацханіот беоцма. Кеде להבטיח שלא יהיה עוד בביה. Наша головна мета боротися з тим, щоб знову не повторився Бабин Яр. Ланшут Бабин Яр у тамбур зара. Для людства Бабин Яр це жахлива трагедія. Для євреїв Бабин Яр у цивуй ніцхи. Для євреїв Бабин Яр це вічна пам'ять. Разом ми пам'ятаємо ті трагедії, котрі вже були. ויחד אנחנו הופכים את בשורת העתיד. І разом ми пророкуємо гарне майбутнє. ומעל הכל, מגשים את צוואת הנספים בבאבי יאר. І понад усе, ми просимо далі вшановувати пам'ять у Бабиному Яру, пам'ятати про цю трагедію. לעולם לא עוד. Щоб ніколи цього не повторилося знову. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני אם אבנות תשמור יה אדוני ויעמוד כי עמך הסליחה למען תברא קיוויתי אדוני קיוותה נפשי ולדברו הוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד, והרבה עמו פדות,
והוא יבנה את ישראל.